Нинішня спека, що з понеділка тримається на Закарпатті, не рекордна. У 2015-му серпень був ще теплішим. Тоді фіксували температуру майже 38 градусів. Гарячіше бувало і цього літа. Підвищення температури синоптики пояснюють. Тому що зараз ми знаходимося в розмитому баричному полі. Тобто над нами немає ніяких жодних атмосферних фронтів, немає циклонів, антициклонів, які би зумовлювали якісь зміни в температурних режимах і в режимах там опадів і так далі. Тому виходить такий маленький штіль, грубо кажучи. Вже із середи 14 серпня ситуація зміниться. Із заходу на Закарпаття прямує атмосферний фронт, який зараз проходить над Угорщиною і Румунією. Разом з ним очікують зниження температури. Шквалисте посилення вітру може збільшитися до 15-20 метрів за секунду. Це зумовлює зниження температурного режиму по всій області орієнтовно на 5-9 градусів, тобто завтра, післязавтра і до кінця тижня температури будуть в діапазоні 23-28 градусів. В опублікованому обласним гідрометеоцентром штормовому попередженні йдеться. Протягом 14 серпня на території області очікуються значні короткочасні дощі та грози, в окремих пунктах сильні зливи та град. Під час гроз шквалисте посилення вітру до 15-20, а подекуди до 24 метрів за секунду. Схоже, погода триматиметься до неділі, а наступного тижня знову може стати сухо і сонячно. Температура ж зросте до 30-32 градусів.